глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. За незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлені героїзм і самопожертву у боротьбі за незалежну українську державу, постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням Ордена Держави Бандері Степану Андрійовичу, провідникові організації українських націоналістів. Цей президентський указ мав приватну предісторію, розпочав свій допис у Фейсбук екс-президент України Віктор Ющенко. Далі мовою оригіналу. На святкування Нового року я запросив до президентської резиденції у Гуті Синьоозерній своїх колишніх однокурсників і одногрупників, і посеред новорічної ночі ми говорили про наших героїв. Багато хто з друзів сприйняв нашу розмову як мою спробу порадитися з ними, що вони думають щодо ідеї присвоєння звання Герою України Бандері. Я дивився на нашу бесіду дещо ширше, не йшлося, чи видавати цей указ, чи не видавати. Ми говорили про те, що українському визвольному руху не вистачає формально визнаних державою героїв. Для багатьох моїх друзів це була близька історія, і сьогодні ще живі батьки багатьох з них, які були зв'язковими повстанців. Для них визвольний рух – це найближча родинна історія, тому на це питання хотілося знайти найкращу відповідь. Ці люди потребують шани. Коли ми говоримо про героїв визвольних змагань, про повстанців Другої світової війни, повстанців Норильська і Кенгіра, де було багато українців, про покоління їх батьків, які боролися за Україну раніше, у 1918 році. Про всіх них я говорив, як про одне явище. Це явище – боротьба за наше національне визволення. Усі вони потребують шани, родина Шухевичів, такі люди, як Симон Петлюра чи Степан Андрійович Бандера. Для багатьох українців це складна тема. Ми маємо настільки слабкий діалог у суспільстві, що цю редакцію політики пам'яті більшість не приймала. Тут для мене не було дилеми, правий я чи не правий. Було чітке розуміння, що це рішення буде прийняте суспільством неоднозначно. Діалог вимагав часу. Якби він у мене був, я б, звичайно, дав більший люфт для національного діалогу. Але часу вже не було. Я розумів, що треба встигнути віддати цю шану зараз. Це був останній шанс. Якщо ти зараз цього не зробиш, у найближчі 10-15 років ніхто цього не зробить. Тому, якщо не ти, то хто? Саме з таким мотивом я прийняв це рішення. Знаю, що для декількох мільйонів людей, які віддано працювали на незалежність України, це рішення стало потужним сигналом. Я відчував, що вчинити так тоді було моїм обов'язком. Це була подяка усім тим людям. Я розумів, що вони сприйматимуть цей державний акт як акт відновлення справедливості. Але з іншого боку, я розумів, що дві третини українського суспільства цього не зрозуміють. Врешті-решт, найбільшим аргументом, який тоді прозвучав на нашій товариській зустрічі, було те, що для двох третин нації це рішення буде викликом, а це вже є хороший спосіб бути не тим, ким ти є. Щось починати, почути іншу думку, спробувати зрозуміти її і, можливо, дізнавшись більше, змінитися у кращий бік. Вочевидь, це не питання одного дня, одного року чи, може, навіть 5 років, але у довготерміновій перспективі воно свою справу зробить. Давайте згадаємо, скільки неправди лилося з газети «Правда», скільки брехливих радянських фільмів виходило, в яких найбільший зрадник – старшина, то майже завжди українець. Це треба було змінювати, відновлювати справедливість, називати героїв героями. Той, хто бореться за українську незалежність, той герой. Ключовим моментом є те, що ця людина принесла для твоєї нації. Згадаймо контекст того, що він здійснив. Країна в німецькій окупації, Бандера приймає акт відновлення української держави і через колегу проголошує його у Львові. Бандера є творцем одної з українських держав. Таких спроб було принаймні 6 у 20 столітті. Чим Степан Бандера в цьому відрізняється від Августина Волошина чи Михайла Грушевського? Можна знаходити десятки паралелей у світовій історії, коли найшанованіші герої мали сотні людських гріхів. Але скористаймося з прикладу власної, а не світової історії. Володимир Великий шанований нами святим і рівноапостольним. Скільки в нього плотських гріхів? Сотні? Тисячі? Чому церква приймає рішення про його канонізацію? Тому я не маю сумніву щодо правильності того указу і самого рішення. Мене хвилюють сумніви людей. Щодо цього рішення, яку нам іще треба пройти довгу дорогу, щоб подолати ці сумніви? Чи ми є громадянами своєї країни зі своїми героями? Їх сумніви – то не їх вина, це плата за спадщину, з якою ми ніяк не можемо розпрощатися.
І довго ще не попрощаємося з нею. Я добре пам'ятаю той вечір, коли я оголосив указ. Пам'ятаю, що коїлося в новинах іще 4 тижні після цього. Часом це було цілковите нерозуміння ані мотивів рішення, ані його місії. Переконаний, що президент не має стояти на середньостатистичних позиціях у формуванні цінностей суспільства. Президент має бути людиною, яка на 2-3 корпуси йде попереду пересічної людини і має цим давати приклад. Куди рухатися цілій нації, який вибір вона має робити, за які цінності і який політичний курс має голосувати на виборах. Тоді починається рух. Я думаю, що це чесна розмова, чесний діалог із суспільством. Як президент, ти маєш право ставити такі питання суспільству. Суспільство може поділяти їх чи не поділяти, але якщо ти не хочеш марнувати час, якщо ти не хочеш, щоб країна і далі жила в радянському болоті, ти маєш формувати виклики і шляхи їх подолання, закінчив пан Ющенко. Цікаво, от як на це відреагують Скабєєва і Ко, втім байдуже. У нас своя думка та історія. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.